знаєте, чому з позаранку я старчу тут на лавці в спальному районі Києва? Тому що ось в цьому будинку живе наш режисер, і ми вже 40 хвилин чекаємо на нього. І без нього ми не можемо поїхати на зйомку, тому що тільки він знає, що ми маємо сьогодні робити, і у нього є отой клятий конверт. Кінний спорт. Нарешті моя блакитна кров стане у нагоді. Я насправді в своєму житті вже один раз каталася на конях. Це було страшнувато, але дуже кайфово. Це було десь 15 років тому в Криму. І тоді мені інструктор сказала, що коні завжди підбирають під стать людини, під її зовнішність. І мені дістався дуже красивий чорний жеребець. Цікаво, який кінь в мене буде сьогодні. Але, чесно кажучи, я коней тут взагалі не бачу, одні собаки, тому гайда дивитися і шукати мого коня. О, доброго дня! Здравствуйте! Я до вас кататися. Так. Кажіть, що мені робити? Давайте підберемо вам касочку. Ви мені таку аристократичну, красиву, чорненьку, так? Ну, я думаю, це вам підійде. Давайте. Оп. Буде смішно трошки, так? Да? З моїми вухами так не можна. І предлагаю вам одіти ще защитну черепашку. Ага, це для безпеки, так? Так. Все знімати. Так, а ну, Саня, потримай. Ти сьогодні запізнився, ти наказан. Будеш носити мої речі. Це якщо я впаду з коня? Лучше не падати з коня. Я буду старатися. Пройдемте, будемо знайомитися з інструктором і лошадкою. Цікаво, яка буде в мене конячка. Я прям трошки хвилююся. Так. Я так розумію, так, що це мій кінь. Это ваш, да. Это ваша лошадка Ромерт і ваш інструктор Вікторія. Супер. Заходите? Так. Привіт. Здравствуйте. Я Юля. Знайомтесь, підходіть к нам поближе. Спереди не треба, збоку. Не можна спереду підходити, так? Не можна, так, да, тому що він може передньою ногою відмахнути, попасть, ага, по вам, це небезпечно. Можете подойти з ним, познайомитися поближе. Його зовут Ромерт. А як це робити? Підходите, оглаживаєте його. Я трошки боюся. Нічого, знайомтесь, можна от збоку подойти, погладити за голову, за шейку можна погладити. Не хороший. У Ромерта во рту железа нету. Он достаточно контактная лошадь, им можно управлять с помощью своего тела. Никакого вреда его рту мы не приносим, даже если мы потянем за поводья. Подходите, он ничего плохого не сделает. Гайда, наверх. Давайте. Я дуже боюсь. Подходим ко мне с моей стороны, спереди. Садимся мы на лошадь с левой стороны. И ставите левую ножку, а правую перекидываете. Да. Оп. Вот и все. И расслабляемся. У вас должно быть вот здесь и вот здесь натяжение. Вот сейчас привставайте. Привставайте. Приставать. Еще, встаем. Я пристала. Встаем. Не, встаем. Я не могу. Встаем. На носочек упор и встаем. Вот здесь и вот здесь должно быть напряжение. Слушайте, це поки найстрашніша зйомка. За счет ног мы контролируем движение лошади. То есть не руками. А він може побігти зараз? Он не может побежать, пока я ему не скажу. Ну, ви йому і не кажіть.
Конный спорт – это единственный спорт, где работает абсолютно вся мышечная система. То есть спина, руки, плечи, ноги, пресс – абсолютно все. Поэтому после того, как поездить на лошади, на второй день в основном у человека большая крепатура и все очень сильно болит. Я знаю, я так вчепилась в це седло, что у меня уже великі пальці так болят. Расслабляйте ручки. Вы сейчас сидите и расслабляйтесь. Это, блин, он может так распять еще. Мій гарненька, нічого, какай, це все добре. А були з ним колись якісь проблеми? Ну, з ним вообще никогда не было проблем. Он очень Ром, спокойный. Ты идеальный человек, с тобой жодних проблем. Мы сейчас будем... Идти. Мы будем зараз просто идти. Попробуем поехать рысью. Упираемся в стремена. Ой. Рысь это как-то так. Все, мне сподобалось досить. Классно. Рысь, класс. Смотрите, но когда едем рысью, мы не должны сидеть в седле. Да, я розумію, що я прям все так і підскакую. Мені цього було достатньо. Попробуйте вот сейчас на шашку. Привстали, сели. Привстали. Вот встали, сели. Вот встали. Вставайте. И сели. Встали, сели. Ну, все, я зрозуміла. Ви так, коли робите, чмукаєте, це значить, буде рись. Ой. Тихо, розслабимося. Я все, не. Я не дуже боюся. Ай. Здається, що він відчуває, що я хвилююсь, і ми намагаємося зараз тільки знайти контакт. Це як перше побачення, знаєте, всі так хвилюються трошки. Але я думаю, що наприкінці ми будемо обидва задоволені. Смотрите, у вас от є хлистик. Ой, а я знаєте, завжди вот так оцих вот хлистиків берете. Трошки боялася, щоб вот вони так. Не подумали, в ручку, що я його... крепко. Ага. І от по ножці щелкаєте його. Вот так, супер! О, мій красень, молодець! Похвалите, погладьте ти его. Розумний. И еще раз попросите. Вот. Молодець! Еще раз, да. Молодець! Слухай, зі мною наверху я таке зробив. Клас! Погладьте его за шейку, погладьте. И еще разочек попросите. Вот так. Слухай, так він розуміє навіть слова. Він он понимает. Ромерт – это та лошадь, которая, если я чуть-чуть отойду от него и скажу ему слово «галоп», он подымется в галоп. Если я стану спереди ему. И скажу ему «свеча», он подымется на задние ноги. Поки я на ньому зверху, не кажіть цих слів. Ромчик, це вже наступний етап. Все, ну я вижу, что уже не страшно. А що ви можете сказати по мені? Вот смотрите, когда расслабляетесь... Що не так? Когда расслабляетесь, очень хорошо. Мне нравится то, что когда мы даже едем рысью, вы не зажимаете спину и плечи и не падаете вперед, потому что у людей в основном защитная реакция, если что-то не так и неправильно, вот все скукожились быстренько и сидят. Я как-то в фильме, помните, скукожилась и пошли. Да, вот в таком плане. И когда вот человек не переваливается направо, налево, не падает вперед и ножки не выпадают со стремян, у человека хороший, естественный, природный баланс. То есть у вас с балансом проблем нет. Ромчик, ты чув? Все в нас будет добре. Я сподіваюся. Ну що, що ми можемо зробити далі? Он также умеет становиться на свечу и так, и когда на нем кто-то сидит верхом. Поэтому, що в принципе... Таке? Що таке свічка? Тому що свеча... я її уявляю ось так. Это правильное представление. Свечка – это когда лошадь стоит на задних ногах. Пробуем? Це історичний сміх. Давайте. Почекайте. Мама, тато, я вас дуже люблю. И сестру люблю. Всех люблю. Он сейчас может и не подняться, поэтому его надо хорошо попросить. Он парень Ром, тоже проханный. Поднимайся, Ром. Возьмитесь за гривку. Зараз. Наскільки багато треба брати, щоб йому було? Щоб був хороший упор в руке. А наскільки треба сильно триматися? Бо в мене насправді... От він не хоче. Він, бачиш, не хоче. Не хоче, щоб я тримала його за гриву. Все, Ромчик, не хочеш, не будемо робити. Я думаю, що бажання тварини – закон. Ой, а що він робить? Он требує свічі.
Он требует свечу. Придержитесь, давайте хотя бы попробуем. Не факт, что он поднимется. Рома. Свечу он уже сделал. Давай. Давай. Оп. Я боюсь. Оп. Ой. Вот. Страшно было? Я просто честно... Честно боялась, что я ему сейчас повырываю всю его гриву. Он слегка поднялся, это даже была не свечка, это было так, лайтово. Давайте сейчас попробуем еще раз. Нет, давайте не будем, я просто с ним домовилась. Я кажу, Ром, давай так, типа, ты як щось трошечки зроби. Молодец. Ти дуже комунікабельна тваринка, з тобою легко домовлятися. Я тобі шепнула на вушку, що не треба ніякої свічі. Ти такий агарочок маленький зробив і все. Я задоволена, команда не дуже, але мені сподобалось. Похваліть тогда його, дайте йому сахарочок. Мій гарнюні, мій гарнюні. Смачно тобі? Я постарався. Хоч тобі цукру можна, мені не можна, тобі можна. На нас. Я взагалі вважаю, дивись, що я можу. Але, оп! А без рук? Оп! Ну, вже у нас є плоди нашої роботи. Що все? Так, ну давай, підбираємо поводья. Подбирайте так, чтобы вы чувствовали небольшое натяжение. Угу. Вот так. Угу. И второй точно так же надо подобрать. Расслабляем плечики, ручки сгибаем в локтях. Сгибаем ручки в локтях. Ну что, відчепилися? А вы только поняли? Больше уверенности в себе. Чтобы он пошел вперед, вам нужно ножками по бокам к нему прикасаться. Я? Такая. Не? Вот эта часть, это самая чувствительная зона, которая отвечает за то, чтобы он переставлял зад. Держит поводочек и подталкивайте его. Я ничего не почула, я все, я хвилювалась, я ничего не почула. Ножкой, просто подталкивайте ножкой. Если он сгибается уже вправо, значит идите вправо, ручку правую чуть вправо заведите. Правую, правую. Это ж левая. Да я путаю. Правую ручку вправо. Давай сюда, Ромчик. Вы знаете, он такой, типа, куда хочу, туда иду. Ну, она просто на нервной почве чуть-чуть запуталась, но это ничего страшного. Да, какие там эмоции, мне страшно. А он не дуже хочет повертати, честно, я вам скажу. Народ! Падают, естественно, не часто. Чаще всего падают люди, когда начинают учиться ездить галопом, потому что это скорость, это адреналин. Они не совладают со своим телом, теряют баланс и падают на сторону. Ну, то есть это нормально. Все всегда сделали вот так, сели и поехали дальше. Ромчик, ну ты классный. Ты знаешь, я прям расслабилась. Иду с тобой. Вау! Юлю сейчас не страшно саму отпускать, потому что она сейчас расслабилась. Вот у нее даже сейчас натянулись поводья, так как мы вначале говорили. Все стало на свои места. А він пришвидшується. Але знаешь, я намагалась його повернути, а він такий, типа, ні. Іду до кінця, а там поверну сам. Ну, чоловік, знаєш. Ми живемо в патріархальному світі, тому... Еще руку влево, больше влево. Саня, ми не можемо лайфувати, я боюсь. Уже хорошо, что мы так едем, это уже Ника, достижение. Ника, я тебя не чую, я хвилююсь. Я просто не думала, что кінь буде викликати просто такий страх и таку бурю емоцій. Ромчик, ты справляешься просто на все 100, а я, конечно, трошки підвела. Не хочется его как бы напрягать, не хочется, чтобы его затискать, чтобы ему было важко. Хочется, чтобы ему тоже было в кайф, как и мне. Головне, щоб він мене зараз своє гівно оце не скинув. Мені щось здається, що він в настрої це зробить. Вон вона вже сміється, у неї вже паніки нету. Я просто думала, що буде одне коло, вже третє. Ай, Ромчик, як в тебе справа? Як тут тебе люблять? Я дивлюсь, що тебе тут люблять. Тебе не змушують робити те, чого не треба робити, а мене оце змушують. Є в нас там один Саня, режисер-продюсер, сьогодні на зйомку запізнився. Йому взагалі все одно впадує чи не впадує. Вот сегодня у нас финальное задание, чтобы Юля самостоятельно проехала через небольшую жердочку. Это будет как следующий шаг уже и новая ступень в ее уроке по верховой езде.
Що? Що там? Що там? Що? Стань. Я в ньому пожалілася на Саню. Ну, видите, ви вже улыбаєтесь. Только поводья держим уже неправильно, а держим вот. Ага. Ну, я вже... А то я это, вже, вот я... это как в упряжке. Не будете ехать, как на брычке. Надо ж правильно. Смотрите, как правильно вставать. Поводочек бросили, угу. Ножки бросили полностью, бросили угу. Ножки, наклонились вперед. А уже вставать, знаете? Вы потом сядете опять, наклонитесь вперед. А, я думала, что на ступенечку, не? На... Не, никакой ступенечки. А, це той трюк, про який ви там говорили, не? Це просто ми встаємо, це саме простое. Зловіть мене, хто? Не надо, ви самі. Давайте, на вперед. Ой, да, і сползай. Вот і все. Ромчик, ти просто занадто високий. Ну, все. Наша зйомка, я сподіваюся, підійшла до кінця. Але я думаю, що ні, бо Саня точно там щось домовився. Там таємно. Зараз буду змушувати мене, мабуть, стрибати. Тут зараз коло буде таке з вогнем. І ми будемо це з Ромкою туди ото стрибати. Я впаду, помру. І все. Дякую вам за увагу. Саня, це жесть. У мене тут так мокро, що таке враження, бо я впісялась. Це просто це так страшно. Страшно через те, що це тварина, це не машина, знаєш, що ти таки кнопку натиснув, ключ вимкнув, все, і машина заглохла. Я принесла жердочку для того, чтобы Юля ее перешагнула на шагу. На первом занятии не все это делают, потому что самостоятельно отпустить человека нельзя. Это надо понимать, как он сидит в седле, хороший ли у него баланс. То есть, если у Юли баланс хороший, она сама сможет перешагнуть эту жертву, в этом нету ничего плохого. Но тоже на первом занятии это делают единицы, а то и не делает никто. Поэтому для нее это сейчас будет маленькое испытание. Ну що? Подходите, садимся знову, опять. Да? Да. Ну, сідати я вже гаразд. Все, вже не страшно, да? Ні, вже не так. Мені вже страшно злазити. Та вже ж должно бути і не страшно. Та як же ж не страшно? Страшно. Да. Я думаю, що Рома подумав, да. Що вже все, але не все, Рома. І садимся, да. Резко правую руку від себе. Смотри на мене. Вот, нет, локоть здесь. Вот, вот. Отак, отак? Вот, да. Так. Смотри, сама поворачиваешь, я молодец. Я природжений просто. Идешь ровненько сейчас. Не хочу, ну, він чоловік, він головний. Настойчиво, ничего страшного. Левая рука влево, влево, влево. Отлично, и держи, теперь правая. Вот. Вот! Ромчик, молодчинка! Ромчик. Молодцы, хорошо! Ромчик, погладьте его! Ромчик, он постарался! Для сегодня это вообще супер! Переступили через жердочку, ножки подавали, поехали рысью, но это супер! Уже не страшно, улыбка, уверенность. Та ну, це прям реально переросло зі страху в такий кайф. Ромчик, ми з тобою красені. Ну, ти красення, я красуня. Я, по-перше, хочу сказати дякую тобі, тому що, ну, ти бачила, я прийшла, я була дуже така жата. І Ромчику дякую, я сподіваюся, ти мене чуєш. Я сьогодні, знаєш, що зрозуміла, що аби займатися цим спортом, треба мати певний характер. От прям дуже м'яка людина, мабуть, не зможе цим займатися. Це те, о чому я говорила, коли ми намагалися їздити. Як і будь-який спорт, це требує 100% віддачі. У чоловіка має бути характер такий, щоб все время чогось добиватися. Якщо щось не вийшло, нічого страшного. Це все дуже больно, болить все. Тобто завтра в мене буде... Все, да. Болить. Да. Супер. Болить все. И болить длительное время. Это образ жизни, мы это проживаем, мы постоянно с ними находимся. И когда хоть несколько дней ты лошадей не видишь, у тебя уже внутри такая грусть. Ты хочешь сюда вернуться, ты хочешь его хотя бы поцеловать в носик, обнять. Есть
период, когда у тебя есть молодые лошади, ты с ними работаешь, чему ты их с нуля учишь, у тебя такая внутри гордость, что ты что-то с ног, но, естественно, лошади продаются. Ой, це, мабуть, дуже важкий момент. У них появляются свои уже новые хозяева. Боже, це як кадр з фільму якийсь. Я очень люблю, когда рождаются же ребята. Я люблю каждого поднимать на ножки, если они не встают. Я ж кажу, це як твоя дитинка. Ти оце... Розкажи, наскільки це дорогий від спорту? Это дорогостоящий вид спорта, потому что кормление и содержание лошади будет стоить 20 тысяч гривен, чтобы содержать лошадь в месяц. Но она не будет ни в чем нуждаться. На мене потрібно 20 тысяч и на коня 20 тысяч. Да. Якщо я хочу займатися безкоштовно, наприклад. Ну от я нема в мене грошей. У меня реально нема грошей. Знаете, это ничего страшного. Я очень люблю это место, конно-спортивный клуб «Магнат», за то, что мы даем возможность приходить и заниматься волонтерством. То есть мы их учим ухаживать за лошадьми, правильно седлать. И за это мы учим их верховой езде еще. Супер. Я тобі дякую ще раз. Мені було дуже приємно, дуже класно. Ну, ти сама бачила, що я прийшла така вся дуже жата. Енергетичний комок. Так, так, так. А потім класно на емоціях каталась з Ромчиком отак отут. Тому я дякую тобі, мені було дуже приємно. Приїжджайте ще. Да, супер. Я приїду. Приїжджайте. Назбираю грошей і приїду. Приїжджайте. Сьогодні була найстрашніша зйомка в моєму житті, тому що я думала, що впаду з коня і на все життя залишусь інвалідом. Але, як бачите, цього не трапилось, тому давайте всі разом радіти і аплодувати, і виставляти мої оцінки. Емоції. Скажу чесно, спочатку я думала відмовитись від зйомки, тому що мені було дуже страшно і хотіла поставити двійку. Але потім я переборола свій страх і по емоціях у нас, як завжди, 5. Далі – доступність. Тут 3, тому що таких шкіл в Україні не дуже багато. І вартість. Тут будьте уважними. Якщо ви хочете займатися кінним спортом професійно, то це дорого. Тому що кінь вам обійдеться в 5 тисяч доларів, його утримання в 20 тисяч гривень на місяць, а екіп – 10 тисяч гривень. Але якщо ви така проста людина, як я, то одне заняття коштуватиме 600 гривень. Це трійка. Ну, для мене це трійка. Тому я дякую вам за увагу, підписуйтесь на наш канал і ставте нам лайки, якщо ви хочете, щоб наш режисер Саша не запізнювався на зйомки. Це Саня Камінь, в твій город. Все, всім па-па!